Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про стажування молоді в облдержадміністрації. В нашій студії перший заступник голови правління молодіжної ради при Дніпропетровській облдержадміністрації, громадський активіст Дмитро Твердохліб та викладач кафедри права, політології та міжнародних відносин, керівник громадської організації «Агенція демократичних ініціатив» Генріх Матухно. Дмитро Твердохліб – перший заступник голови правління молодіжної ради при Дніпропетровській облдержадміністрації. Громадський активіст. Закінчив Національну металургійну академію України за спеціальністю «Метрологія». Експерт з механізмів участі, модератор, фасилітатор, тренер з реформи місцевого самоврядування. Улюблена страва – борщ. Хобі – музика, подорожі Україною, комедійні виступи. Генріх Матухно – викладач кафедри права, політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля. Керівник громадської організації «Агенція демократичних ініціатив». За освітою – політолог, експерт з публічної політики. Лауреат стипендії президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Улюблена страва – вареники з картоплею. Хобі – книги, музика. Генріх, Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, вітаю. Стартувала на Дніпропетровщині програма стажування молоді під назвою «Державники». Розкажіть, будь ласка, про неї. Що це за проєкт такий? Я знаю, що відбір вже відбувся, тож що на сьогодні? «Державники» – це програма стажування молоді на базі управління молоді і спорту облдержадміністрації. Власне, основною метою проєкту є надання учасникам можливості побачити зсередини, як функціонують органи державної влади. Безпосередньо – облдержадміністрація. Ми довго розробляли формат проєкту, тому що насправді через епідемію COVID-19 дещо обтяжилася ситуація з проведенням стажувань, програм. Тому перед нами постав виклик необхідності створення такої програми, яка б одночасно відповідала епідеміологічним вимогам, щоб програма, з іншого боку, дозволила учасникам взяти участь у безпосередньому стажуванні. Тому що стажування передбачає участь у роботі якоїсь організації, якогось структурного підрозділу, безпосередньо виконання завдань, передбачає залучення, інклюзію. Тож, власне, «Державники» – це той проєкт, який відповідає цій меті. З одного боку, він поєднує онлайн та офлайн формати, і учасники протягом проходження цього проєкту вони отримують можливість максимально бути включеними до процесу функціонування облдержадміністрації через виконання різних завдань, в тому числі в офлайн-форматі. Тому «Державники» – це такий проєкт, який дозволяє з урахуванням діючої ситуації з епідемією на COVID-19 все ж таки провести повноцінне стажування, яке передбачає включення учасників у роботу облдержадміністрації. Дмитро, розкажіть, будь ласка, це проєкт, який… Хто ініціював і хто є, так би мовити, ось цими громадськими організаціями, які долучились до цього проєкту, окрім управління молоді та спорту облдержадміністрації? Загалом тема ідея стажування, вона, скажімо так, не є оригінальною. Раніше стажування проводили і достатньо багато, в тому числі у облдержадміністрації, у відповідних департаментів управління є власних положень про стажування молоді. Однак, знову ж таки, як вже попередньо казав Генріх, ми розуміємо, що наразі такий запит є. І, в принципі, показали у нас, набір учасників показав, що дійсно запит є, бо набрали ми більш ніж в 3 рази більше, ніж треба учасників на цю програму. Подались. Скільки планувалось, скільки подалося, скільки обрали? Загалом ми плануємо провести першу хвилю для 50 осіб, а подалось вже понад 160. Загалом, щодо ініціаторів і організаторів цього процесу, спочатку з'явилася ініціатива після якраз
попередньої програми 2017 року «Державотворець» виникла ідея, що все ж таки необхідно відтворити якусь програму стажування для молоді, бо у молоді є запит, як я вже казав. І з такою ініціативою звернулись до управління молоді і спорту, власне, громадської організації «Дуїт», також громадська організація «Генріха», агенція демократичних ініціатив. Ну і у тому числі долучилась, як, скажімо так, інформаційний партнер, молодіжна рада при Дніпропетровській облдержадміністрації. Ну от і разом вже були розроблені внутрішні документи цієї програми, сама, власне, програма, і от вже закінчився набір. Розкажіть, як давно ви вже розробляли ось цю програму? Кілька місяців, мабуть. І чи це грантова програма? Хто її фінансував? Якщо не проти, я почну. Генріх тоді більше розкаже про грантову складову. Так, будь ласка. Загалом, ми ініціювали її, як, знову ж таки, відповідь на запит від молодих людей. Не було ідеї залучити під це грантове фінансування. Загалом, першочергово, ми розглядали можливість провести це за власний кошт. І в разі успішного, скажімо так, успішної реалізації, ми розуміли, що можна буде масштабуватись і вже залучити для більш якісного проходження цього стажування ресурси. Однак у нас зараз з'явилась можливість отримати на це, у тому числі співфінансування, для того, щоб це провести якісно, цікаво, корисно, і учасникам врешті-решт надати вже відповідні документи про проходження такого стажування. От. А загалом щодо грантів, скажімо так, у тому числі на цю хвилю вдалося залучити грантові кошти вже безпосередньо після вже розробки і оголошення конкурсу. Я думаю, що про це Генріх більше міг би розповісти, як людина, яка комунікує з донором. Так, першочергово розглядали, що це буде проєкт облдержадміністрації та ще двох громадських організацій, які назвав Дмитро та Молодіжної ради «Привода». І ми розглядали безпосередньо, що цей проєкт буде проведено безпосередньо нашими зусиллями. Але під час кампанії, набору учасників, під час інформаційної кампанії, ми побачили, що, по-перше, дійсно є запит з боку молоді, і з іншого боку, є також сторони, які були зацікавлені в тому, аби також профінансувати частково проєкт для того, щоб не було такого навантаження на обласний бюджет. Насправді програма не навантажує бюджет, але так чи інакше ми побачили в чому гарну можливість для того, щоб не з кишені платників податків, а щоб західні фонди приєдналися до реалізації проєкту. Тому наразі достатньо активно обговорюється можливість підписання договору співпраці з фондом Конраду Аденауера. Це німецький фонд, дуже авторитетний, з яким моя громадська організація також раніше достатньо плідно співпрацювала. Зараз підписання договору відбувається на фінальному етапі, і ми сподіваємось, що дуже скоро цей фонд також приєднається до організаторів проєкту, і ця програма замайоріє новими барвами. Тобто програма буде більш якісно організована, так і більше можливостей з'явиться, якщо все ж таки доєднається цей фонд. Генріх або Дмитро, розкажіть, ви обирали молодь від 16 до 35 років з усієї Дніпропетровщини, так? Кого наразі обрали? Ви казали про цифру 50, так, людей. І хто вони? Більшість, можливо, ось так. Це студенти, десь 20 плюс-мінус, чи яка аудиторія буде? Загалом щодо учасників, ми передбачали, знову ж таки, відкритий набір для всіх бажаючих від 16 до 35, як ви вже попередньо зазначили. Однак в ході, скажімо так, і набору учасників ми зрозуміли, що в першу чергу варто віддати пріоритет молодим людям, які або є студентами діючими, або випускниками і нещодавно закінчили заклади освіти. Тому ми віддавали перевагу при відборі. Відбір, звісно, що відбувався і за участю, в тому числі, управління молоді і спорту Дніпропетровської облдержадміністрації, і пріоритет віддавався молодим людям від 16 до 25 років, у тому числі для молодих людей з громад області. Тобто не тільки з Дніпра, так як ми розуміємо, що в Дніпрі, в принципі, можливостей для молодих людей достатньо, але, на жаль, вони відсутні в громадах області, і у нас була така ідея
включити, враховуючи онлайн-формат, який дає таку можливість, включити молодих людей з області, аби вони взяли участь у цій програмі. Ну, власне, в принципі, це все, якихось суперунікальних умов для проходження не було. А єдине, що ми уважно дивились і вивчали мотивацію учасників, бо ця програма повинна бути не просто тусічем, а чимось корисним, що дасть змогу людині в майбутньому або працювати в сфері державного управління, або в громадському секторі, або ж наразі, якщо людина вже працює в одному з цих секторів, підвищити, скажімо так, свою кваліфікацію і обізнаність в процесах. З 50 чоловік скільки набрали з самого Дніпра, а скільки з області? Чи є такі дані? Близько 30 учасників з Дніпра і близько 20, десь або 17, або 18 учасників – це з Дніпропетровської області. Чи має на меті програма, так би мовити, виховати ось цих учасників, так? А потім в подальшому, так би мовити, розумінні, можливо, облдержадміністрація залишить когось працювати саме в адміністрації? Чи є така можливість? Я впевнений, що облдержадміністрація обов'язково розгляне таку можливість із най, скажімо так, мотивованіших і успішних стажерів. Зараз конкретно в цей момент я не можу відповісти. Я думаю, що Генріх також поки таку інформацію не володіє. Якщо дивитись на попередній проєкт «Державотворець», які були результати тоді, у 2017-му, так? Я так розумію. Якщо подивитись на «Державотворець», у 2019 році відбувся регіональний етап у місті Дніпрі, і частина учасників, які виявили бажання, їх управління молоді, облдержадміністрація вже поза проєктом взяло на повноцінне стажування в стінах облдержадміністрації. Тобто все залежить від мотивованості, від бажання учасників. Я переконаний, що, по-перше, знання, які вони отримують, по-друге, контакти, знайомства, розширення соціального капіталу, так чи інакше, посприяє їх подальшому працевлаштуванню, якщо вони оберуть саме вектор державної служби. Тому я певен, що управління молоді і спорту може з радістю і поза стажуванням продовжувати співпрацю з учасниками. В форматі проєкту передбачено дві офлайн-зустрічі разом з екскурсією облдержадміністрацією. Так, відбуватимуться екскурсії в стінах облдержадміністрації. Це вже заплановано на, так би мовити, якісь дати чи домовлено, що буде відбуватись? Ми хотіли провести екскурсію, щоб вона була приурочена саме відкриттю проєкту. Але Дніпро було прирівняно до червоної зони, і ми не можемо собі дозволити зібрати 50 учасників в стінах хай великого, але одного приміщення. Тому ми будемо спостерігати за епідеміологічною ситуацією. В будь-якому разі, під час фінальної фази проєкту екскурсія відбудеться. Якщо будуть діяти наявні обмеження, ми проведемо екскурсію групами, тобто розділимо учасників на групи. Але так чи інакше, екскурсії будуть, і учасники зможуть подивитися їх особисто, як функціонує облдержадміністрація, і побачити у вічі людей, які будуть допомагати їм проходити стажування. Скажіть, ось друга фаза програми полягає в проходженні онлайн-стажування. Перша фаза – в навчально-підготовчому циклі. В чому буде відрізнятися? Тобто, то онлайн і те онлайн, так? Чи щось інакше? Так, програма складається з двох фаз. Перша фаза – це навчально-підготовчий цикл, це блок тренінгів та лекцій у форматі онлайн, які спрямовані на те, щоб учасники дізналися базиси щодо функціонування органів публічної влади, щодо взагалі особливостей функціонування системи органів державної влади в Україні та чим регулюється їх взаємодія. Власне, цей етап, він спрямований на те, щоб дати учасникам первинні ґрунтовні знання, які дозволять їм спростити процес вже безпосередньо проходження стажування. А потім другий та третій тиждень програми, він передбачає фазу безпосереднього стажування. Учасники будуть отримувати інформацію від представників управління молоді і спорту, які будуть їм давати приклади, показувати, як оформлюються певні документи, як відбувається взагалі процес документообігу в управлінні та облдержадміністрації, і безпосередньо давати учасникам завдання, які дозволять їм розкрити свої навички і, по-друге, опрацювати на практиці ті знання. Тому що, насправді, програма, вона направлена на те, щоб люди, в незалежності, що вони оберуть, або бути у майбутньому держслужбовцями, або просто залишатись свідомими громадянами,
громадянами, щоб вони розуміли, як відбувається процес зсередини. Тому що, на моє переконання, дуже важко бути свідомим активним громадянином, якщо людина не розуміє, що відбувається зсередини, що відбувається після того, як, наприклад, ми подали запит на інформацію, або подали звернення, які підстави існують для відхилення цього звернення, як працює зсередини ця система. Тому учасники в будь-якому разі зможуть не тільки отримати ці знання, що відбувається зсередини, але й самі долучитися, наприклад, до оформлення відповідей на запити на інформацію. Дмитро, розкажіть, будь ласка, чи будуть спеціальні ментори з облдержадміністрації, які будуть допомагати учасникам цього стажування проходити його, відповідати на питання? Ну, загалом у нас якраз і фішка цього стажування, так як воно відбувається, по суті, в обласній державній адміністрації тільки в форматі онлайн, то кураторами якраз другого етапу, тобто безпосередньо стажування, будуть якраз працівники управління молоді і спорту облдержадміністрації. Також лекторами, можливо, будуть інші, скажімо так, представники обласної влади. Керівництво ви залучили до цього? Можливо, радник? Ви маєте на увазі керівництво обласної адміністрації? Керівництво буде чи ні? Ну, у нас от, у тому числі буде присутня на відкритті Ольга Валерівна Горб попередньо, заступниця голови обласної державної адміністрації. І також весь цей процес буде супроводжуватись не без участі керівництва. Принаймні, як ми плануємо, наразі ще важко точно сказати. Ну, однак, якщо говорити за, в принципі, керівництво, да, вони зацікавлені, як я розумію, в певному кадровому резерві спеціалістів, яких можна буде в майбутньому залучати для вже безпосередньої роботи в стінах обласної державної адміністрації. Дмитро, скажіть, за результатами проходження програми учасники будуть отримувати сертифікати, так? Що це за сертифікати? Ну, ми виходили від того, що зараз дуже багато проводиться заходів з неформальної освіти, на яких видають там і сертифікати, і грамоти, і подяки, і дипломи, і все що завгодно. Ми також, скажімо так, виключенням не будемо. У нас також будуть сертифікати. Однак, враховуючи, що це буде саме стажування, воно передбачає опанування певної, скажімо так, теоретичної і практичної частини. Відповідно, до сертифікату буде надаватись додаток, в якому якраз відповідно до положення про стажування управління молоді і спорту облдержадміністрації буде засвідчуватись проходження такого, скажімо так, курсу і частин стажування молодою людиною за підписом відповідно керівника управління. Зрозуміло. Ви, так би мовити, вимоги для того, щоб приймати участь в конкурсі на стажування, було бути громадянином України, вільно володіти українською мовою і на момент подання заявки бути віком 16-26 років. Чи 35? 16-35. 16-35. Чи перевіряли ви учасників вільне володіння українською мовою? Ну, безпосередньо реєстраційна форма передбачає і заповнення українською мовою. Тобто, якщо кандидат в учасники, він заповнив і українською, то ми логічно розуміємо, так, що він або вона володіє державною мовою. Зрозуміло. Ви набирали від 16 років, тобто це ще школярі, 16-17. Чи є такі учасники от майбутнього тренінгу саме такого віку? Є декілька учасників, три, якщо не помиляюсь, три учасники, які два учасники 16-річного віку, один 17-річного. Вони ще навчаються у школі, але, звісно, також вони виявили бажання взяти участь у програмі і навіть пройшли відбір. Оскільки формат програми майже онлайн, так, стажування виходить, можливо, з кількома зустрічами офлайн, чи немає можливість приєднати до цього онлайн-стажування більшу кількість людей? Бо, як ви кажете, подалося в три рази більше, ніж ви обрали. В принципі, супер питання. Я на нього зараз іноді вимушений часто відповідати, бо так сталося, що в онлайні, в принципі, можна залучити і всіх, хто зареєструвався. За логікою. Але за логікою якоїсь, там, не знаю, лекції або виступу. Якщо ми говоримо про комплексну програму стажування, вона передбачає не тільки там проведення певних лекцій, а і безпосередньо роботу з учасниками.
і аби вона була якісною, і ми могли потім дійсно засвідчити, що людина пройшла стажування, а не просто, ну, умовно провисіла в Zoom з вимкненою там камерою, мікрофоном, а людина конкретно працювала і була можливість з кожною людиною індивідуально працювати, а відповідно ми визначили кількість осіб, яких можна, скажімо так, навчити в рамках цієї програми, і таку кількість відповідно відібрали. Тобто, що говорити за безпосереднє стажування, там ми передбачали, тобто другий етап, певну частину з першого також відібрати, тобто ще більше звузити коло. Бо якщо на першому етапі ми будемо більше говорити про загальні речі, про, скажімо так, загальнопросвітницькі, ознайомчі, то вже на другому етапі з кожним учасником, з кожною учасницею безпосередньо будуть вже працювати якраз умовно куратори, представники управління молоді і спорту, які з кожним учасником, учасницею будуть пропрацьовувати безпосередні документи. А це досить великий об'єм роботи. Яким чином ви плануєте звужувати коло на другий етап? Тобто це буде якийсь відбір ще один в форматі цього стажування чи ні? Ну, загалом у нас відбудеться декілька анкетувань. Можливо, Генріх мене доповнить, якщо я не розкрию тезу повністю. Відбудеться декілька анкетувань, щоб, по-перше, визначити, ну, бо з анкети про набір не можна визначити глибоко знань учасників. Відповідно, вже у відібрані учасники будуть, скажімо так, опитані цими анкетами, аби визначити їхній рівень знань. І безпосередньо вже перед другим етапом у нас буде можливість також побачити учасників, з ними поспілкуватись. Відповідно до цих анкет, які вони будуть заповнювати, до їхньої вмотивованості, буде визначатись, хто з цих учасників, скажімо так, достатньо опанував інформацію, яку будуть надавати на першому етапі, для того, аби ефективно пройти другий. Бо тут якраз ідея в тому, аби, знову ж таки, не просто людина просиділа там в Zoom або десь ще з вимкненим мікрофоном або камерою, а ідея в тому, щоб людина на першому етапі отримала необхідну базу, а на другому етапі вже її застосувала на практиці. І, відповідно, як я вже казав, деякі учасники, можливо, для них буде достатньо просто знайомитись з цим, дійсно, і вони для себе це вирішать. Плюс, скажімо так, досвід показує, що деякі учасники просто з часом, з плином, скажімо так, самого заходу, розуміючи, їм це або не цікаво, або у них можуть з'явитись форс-мажорні обставини, або, наприклад, вони можуть переключитись на іншу тематику. Ми сподіваємося, що у нас таких учасників не буде, однак може бути все, тому ми розуміємо. Це не можна виключити, так? Так, це не можна виключити. Генріха, може додасте ще щось? Ну, Дмитро детально розкрив свою думку. Я лише скажу, що дійсно буде у нас вхідне, поточне та завершальне анкетування для того, щоб на різних етапах визначити та порівняти рівень знань учасників, подивитися, який був прогрес за результатами та під час проходження програми. І на стажування, звісно, пройдуть більш мотивовані учасники. У нас є також критерії відвідуваності. Тобто, якщо учасник не буде відвідувати лекції, тренінги, то, відповідно, логічним є питання, навіщо він або вона взяла участь. Тому, звісно, учасник має відвідати не менше 70% компонентів навчально-підготовчого циклу і відобразити відповідні результати, щоб ми побачили прогрес та, по-друге, мотивованість. Тому на підставі цих критеріїв вже відбудеться, так би мовити, звуження кола і перехід до фази стажування. Чи запланована розробка якихось проєктів в форматі ось цього стажування? Можливо, я так розумію, це більше так до другого етапу підходить. Ну, чесно кажучи, можливо, знову ж таки, Генріх мене доповнить, але з того, що ми планували, не були передбачені саме створення проєктів. Однак ми розуміємо, що враховуючи запит, у нас в подальшому, скажімо так, на базі результатів цього стажування будуть відбуватись наступні хвилі. Тобто ми попередньо, принаймні, плануємо, що за місяць, за два після цього стажування ми вже будемо набирати другу хвилю. Але про конкретні проекти, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб ми таке закладали. Можливо, у Генріха є більш повна інформація. У нас є елемент блоку стажування, він
присвячений проєктам нормативно-правових актів. В рамках цього блоку учасники, по-перше, дізнаються, яким чином готуються проєкти нормативно-правових актів, які існують вимоги до їх підготовки, який відбувається процес прийняття цих проєктів нормативно-правових актів. Тобто вони дізнаються про це з точки зору процесуального характеру та вимог до підготовки проєктів нормативно-правових актів. Можливо, вони з куратором потренуються створити якийсь невеличкий проєкт або положення, або розпорядження, але безпосередньо щодо самих проєктів, які будуть мати юридичну силу, звісно, мова поки що не йде. Якщо ми про різні проєкти зараз говоримо, я так відчуваю. В принципі, проєкти, як я питала вас, то, можливо, громадські якісь проєкти, які будуть розробляти учасники. Я зрозумів, так. Ну, Гінріх просто якраз розповів про нормативно-правові проєкти, а загалом громадські проєкти, знову ж таки, як я вже казав, не передбачаються стажуванням такого. Зрозуміло. Дмитро, розкажіть, що буде відбуватись 2 квітня? Це саме старт цього стажування «Державники». Там, де вже будуть знайомитися, так розумію, учасники разом з лекторами. Тренерами. 2 квітня планували, що відбудеться урочисте відкриття в стінах обласної державної адміністрації, але карантин мав свої плани, на жаль. Тому ми перенесли це в формат онлайн і дійсно 2 квітня відбудеться урочисте відкриття, але в урочистому онлайні за участі якраз всіх кураторів, які будуть присутні протягом стажування з учасниками. І вже безпосередньо під час цього відкриття ми ознайомимо учасників детально з програмою, вони познайомляться з представниками адміністрації обласної, і вже після цього ми вже, ну скажімо так, налаштуємо їх на роботу, і з понеділка планується, що вже почнеться перший етап. Бажаю вам успіху в реалізації цієї програми стажування в Дніпропетровській облдержадміністрації. Дуже спасибі, дякую. Що розповіли. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!